Тюльпани, нарциси, мімози і трохи троянд. Напередодні 8 березня біля магазинів та станцій метро рясніє весняними квітами. Які в топі цього року? Чи кусаються ціни? Та чи є ажіотаж на квіткові подарунки? Олена Логінова розкаже. Жовті, червоні, рожеві. Очі розбігаються від яскравості кольорів. Тюльпани, троянди, крокуси, мімози. Символи весни і жіночності. Мені кажется, всегда приятно получать цветы. Я считаю, что мужчины всегда должны поздравлять женщин вот, с праздником, с 8 марта. Этот праздник ассоциируется с весной, а весна – это всегда цветы. Человеки дарят квіти, все такие радостные. Ну, як, для меня это очень приятное свято. Ну, відчуваєш себе прямо ж натхненно. До 8 березня квіти – обов'язковий атрибут. І зазвичай ядки з букетами з'являються на кожному кроці. Майже за тиждень до свята. Та чи актуальні квіти як подарунки? Як часто їх купують чоловіки? І що робиться з цінами в період ажіотажу? Прицінитися вирушаємо на один зі столичних ринків. Я вважаю, що чоловіки мають працювати, заробляти і жінкам квіти дарувати. І бажано не тільки на 8 березня. Вибираємо цвіти для наших колег, любимих, класних, наших дівчаток. От, вибираємо тюльпанчики. Я думаю, завжди актуальні цвіти, до речі. І праздники, і без праздника. Квітів навкруги море і на будь-який смак. А от черги з покупців немає. У топі популярності тюльпани. Ціни на них 25 гривень за штуку. Якщо брати в горщику, де три квіточки, доведеться викласти сотню. А ось такий букет красень коштуватиме всі 600. В основному беруть 3-5. 3-5 більше – це дуже рідко. В цьому році дуже тяжко було, тому що морози були. Ну, а попит є. Ну, якщо порівняти з прошлим роком, то в цьому році хуже, набагато хуже. У людей грошей немає. Анатолій уже понад 10 років вирощує тюльпани на продаж. Насіння використовує голландське. Каже, тому квіти таких яскравих кольорів стоять у середньому тиждень. Чоловік запевняє, ціни на тюльпани такі високі, бо й собівартість чималенька. А у нас, допустимо, великі затрати на те, щоб виростити їх. Сильні морози і треба було багато топити. А зараз все дороге. Допустимо, газом топити не можна, тому що така ціна, дрова теж дорогі. Вигоди такої вже немає. Раніше було краще. На другому місці за попитом – мімоза. Вона завжди була бюджетним варіантом. Ось такий невеличкий букетик вартує 30 гривень. Це 100. Десь 2-3 гілочки. Все беруть і то, і то, і то, і то. Ну, ці года вже хуже, ті года очі. А як ви бачите, попит зараз гірше, ніж було навіть? Набагато. Три рази хуже, ніж ті года було. Люди кажуть, грошей немає, нічого немає. А це вже класика жанру – троянди. Їх на ринку менше, бо ціна вища – від 40 до 60 гривень за штуку. Тому квіти і не в топі популярності на 8 березня, кажуть продавці. Попитом також користуються і квіти в горщиках. Стоять довше, і ціна на них прийнятна. Найпопулярніші – нарциси. Ціна на них від 80 до 150 гривень за штуку. Гіацинти – по 60. А ось така різнокольорова краса – це примула закарпатська. За горщик правлять по півсотні гривень. Вони багаторічна квітка. Росте, цвіте аж до кінця літа буде цвісти. Одні бутончики відцвітають, другі зацвітають. І нарешті крокуси. Вони теж користуються попитом. Їх продають у горщиках по кілька штук. Бери, які хочеш – білі, жовті чи фіолетові. Такі квіти стоятимуть близько 2 тижнів. І навіть ось такі варіанти – крокус і нарцис в одному кошику за 150 гривень. Вибрати є з чого. Але попри всю цю красу, жінки запевняють – головне – увага. Важне внимання. Саме головне. Ухажували там. Уділяли любов, а цвіти – це приємний бонус. Олена Логінова, Сергій М'ясоєдов. Подробиці. Телеканал «Інтер».